Затяжний ремонт. Через тривалу відбудову мосту в Сваляві, аби дістатись на інший берег, місцевим жителям доводиться добряче покружляти. Переправа є продовженням центральної вулиці Достоєвського. І люди збентежені періодичним призупиненням робіт. Незручно, некомфортно людям ходити. Перше, там і газ, міське управління. І я думаю, що які там працюють люди, також їм некомфортно, треба обходити кругом. Ще рік та й привикнуть люди, то зекономлять, вже не построять. Звичайно, що трудності є, об'їзд треба, як гості чи куди там їхати в ту сторону та на об'їзд. У березні ми вже розповідали про будівництво нового мосту через Свалявку, який був пошкоджений паводком у листопаді 2016-го. 3 місяці тому керівник фірми-підрядника запевнив, роботи завершать вже наприкінці серпня. Але місяць тому будівництво завмерло. Сьогодні керівника будівельного майданчика на місці ми не застали, але вдалося поспілкуватися з ним по телефону. Зі слів виконроба Богдана Консиловського, загальмував будівництво недосконало розроблений проект. У ньому не врахували рельєф місцевості, і будівельникам довго не вдавалося встановити залізобетонні опори. Розкажіть про труднощі, які виникли. Що? Ну, першим ділом проект був зроблений чуть-чуть неграмотно. Не чуть-чуть, і від того ота забивка свай получилася дуже довго. Чи справдиться, от що в кінці літа міст дадуть в експлуатацію? Процентів 80. 80%, що здасте? Так. Да. А от зі слів робітників, зведення мосту може розтягнутися до 6 місяців. Півгода буквально, якщо при нормальному фермі, при нормальних фірмах, які працюють. Півроку. Ну так, приблизно, може й скорше. Нагадаємо, спорудження нового мосту у Сваляві стартувало на початку цього року. Вартість сучасної переправи обходиться обласному бюджету в майже 14 мільйонів гривень. Мирослава Вербищук, Олександр Гриців, Василь Ледней, Сіріус Ньюс.